Армія України, добровольчі батальйони і самовіддані волонтери. Історія українського народу – це історія боротьби. Нескорені воїни, герої, захисники своїх земель, що зі зброєю в руках до останньої краплі крові боронили батьківщину. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Теперішня війна з Московією – продовження боротьби нашого народу за незалежність. Традиція, яка отримала своє продовження у сучасності. Армія України, добровольчі батальйони і самовіддані волонтери – це наші захисники сьогодні. І День Покрови Пресвятої Богородиці – це їхнє свято. Вітаємо вас і дякуємо вам за ваш чин та жертовність. З Днем захисника України! Слава Україні! Героям слава!